Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді компактний міні-набір викруток від Yaksun 8189. Він виготовлений для того, щоб зробити ваші ремонтні роботи мобільних пристроїв ще швидшими та якіснішими. Давайте розглянемо його поближче. У набір 16 в одному входять 15 намагнічених бітів, виконаних з високоякісних металів. Ручка тримач з обертовим механізмом. Біти надійно закріплюються. Корпус підставки виконаний з пластику з висувними платформами для бітів. Завдяки компактному розміру набору він буде у вас завжди під рукою. Замовляйте його за посиланням під даним відео та користуйтесь задоволенням.